Санчіз. Ще раз, будь ласка. Санчіз. Я не розумію, що ви відповідаєте. Санчіз, чинза, зес, ондрес. Ви хочете мені сказати, що ви адекватна людина, з вами можна спілкуватися? Що, блядь? Дебілина. О. Доброго дня. Добрий день. Мене звати Тетяна Миколаївна, я спеціаліст відділу стягнення заборгованості групи компаній «Діржи Фінанс». Я вас слухаю, в якому питанні телефонуєте? Добрий утро, добрий день і добрий вечір. Санчіз, ундрес? Санчіназес. Утрес? Ви про що говорите зараз? Добрый день. Ну вы что, не поняли? Я говорю, две пиццы мне, пожалуйста, одну с копченой колбасой. Вы выражаете группа компании «Держи Финанс» за пиццерия, да? Максим Алексеевич, за какие кошти будете пиццу оплачивать? И пиццу? За какие кошти? Да. Ну, за ваші. За ваші? Ну, конечно. Ну, зрозуміло. Ну, тоді успіх у вам. Чего? До побачення. Ну, почекайте. Бля, ну чого вони так швидко здаються? Що це за прикол? Санчіз, чинез, зес, унтрес? Временно не може бути обслужен. Понятно.